На Березнівщині не розминулися іномарка та гужова підвода. Водій «Хюндаю» протаранив віз та втік з місця аварії, але його затримали поліцейські. Зараз з ним спілкуються слідчі. На місці події слідчо-оперативна група встановила, що на вулиці Андріївська в села Велике Селище на Березнівщині водій «Хюндай» врізався у гужову підводу, яка рухалась у попутному напрямку, та з місця пригоди втік. 29-річного жителя села Соснове та 20-річного односельчанина, який їхав разом із ним на підводою з переломами ніг, закритою та черепно-мозковою травмою, госпіталізували в травматологічне відділення районної центральної лікарні. За допомогою доменників звернувся із забоями із 43-річний пасажир «Хюндая», житель села Зірне, який після надання допомоги відмовився від госпіталізації. Винуватця ДТП правоохоронці затримали. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Автомобіль «Хюндай» та гужову підводу доставили на територію відділення поліції.